Служба безпеки України задокументувала інформаційно-підривну діяльність ще одного клірика Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. За даними слідства, настоятель одного із храмів Корсунь-Шевченківського благочиння виправдовував повномасштабну війну Російської Федерації проти України. Він поширював серед мешканців громади відео із закликами не чинити спротив збройній агресії РФ, а також виїжджати за кордон. Крім цього, він розсилав відеоролики, в яких виправдовував воєнні злочини окупантів та намагався дискредитувати вище військово-політичне керівництво України. У такий спосіб фігурант підбурював місцевих жителів та загалом розхитував суспільну політичну обстановку в регіоні на користь країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за статтею 436-2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікація її учасників. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Загалом від початку повномасштабного вторгнення РФ 8 підозр отримали клірики Черкаської єпархії УПЦ МП за публічну підтримку агресора та поширення ворожої пропаганди. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури.